Я приїхав з Запоріжжя, і я був в національному центрі. І ми з центром приїхали сюди. В Запоріжжі дуже страшно там знаходитися, коли повітряна тривога, постійно в підвал ховатися. Ну, доїхали. Ты еще, Зайка. А ты по маме все спросила. До свидания. А куда идти, за кем? Стой. Подождите, Володь. Душа розривається. Вибачте. Просто тяжко. Коли сім'я розірвалася, дуже важко. Я вибачаюся. Просто слів немає. І цих дітей жалко, вони манюсінькі, жалко взагалі. Путін говорить, що він якісь дії робить, він вбиває просто вбиває. Я не знаю, чого російський народ не може повірити, що нас бомблять, нас вбивають, нас дітей вбивають. Дуже тяжко. Ой, вибачте, ми не хочемо виїжджати з України, ми їх правда любимо, я не можу, мені важко, і діти, але нам треба виїжджати. На жаль. Я зрозумію, хочете дуже повернутися назад. Зараз. Мені не допутайте дітей. Здрасте. Так, я принес. Tutaj poczekajcie. Сказала, не спеши. 10, Машенька, давай. 11. 12. Trzymajcie wodę.